На території площею 25 гектарів зараз доглядають за півсотнею тварин, розповідає єгер Петро Бучак. Каже, тут живуть як дорослі кабани, так і двотижневі. Свій побут, розповідає, вони ведуть самостійно. Їх необхідно тільки годувати. Ну, шукає собі корма. Тут же щось і ліщина у нас, і сосна. То й горіхи вони все, і жолудь все риють, і шукують. Самі вони тут. Ніхто їх не злучає, самі паруються, самі плодяться. Ну, це порісні свині, то донемо ці клітки, воно у нас три клітки, то загнали, місяць побули, вигонимо. Раціон для тварин працівники лісгоспу розробляють самостійно, каже мисливствознавець Олександр Шевченко. Зерно та сіно заготовляють влітку, теж власноруч. У нас своя плантація, де ми заготовляємо сіножаття. Ми дивимося, щоб воно було, листочок держався, щоб це все самі гребемо, самі викошуємо, самі тюкуємо. За рік ми заготовляємо близько 60 тонн зерна. Це всюди входить кукурудза, ячмінь, пшениця. Ще закуповуємо ми ядовану сіль спеціально для тварин. Там є, як просто кажуть, що вся таблиця Менделєєва. Іде приблизно десь 150 кілограм солі. Чоловік розповідає, догляд за тваринами – клопіткає затратна справа. Але робити її неважко, коли є мотивація. Приємно на душі. Є видно роботу свою, що є, що дітям оставити, щоб вони побачили. Тварину дику природу випускають через рік, коли вони досягають необхідного розміру, каже єгер Олег Глієвий. Аби вони швидше адаптувались до нової місцевості та не загинули від браку їжі, лісівники встановили ось такі 4 годівниці. До них навідуються щодня, аби перевірити, чи достатньо корму. Вони все люблять, тільки все в міру повинно бути. Повинен бути борячок, з'їдений, кукурузка, сінце, віничок підсоляний. Кодим сніданок і вечеря. І так вони, а день вони пішли, вже лягли. З них харчуються переважно олені, каже чоловік. Близько до людей вони не підходять, адже вони дуже полохливі, говорить єгер. Отут вони проскочили, все. Ми вроді хотіли, щоб вони підійшли, але вони почувствували, що люди то посторонні. Директор Звенигородського держлісгоспу Іван Бас розповів, цьогоріч з вольєрів у ліс випустили 23 кабани. Інші ж тварини поки під наглядом. Але цього, каже, замало, аби поповнити фауну черкаських лісів. Тому пропонує до такої справи долучитися іншим мисливським господарствам. Розходяться по інших територіях, їх же не вдержиш. Не прив'яжеш. Ну, це нічого страшного. Якби сказати, щоб не одні ми цим займалися, щоб і сусідні господарства займалися цією справою, то тоді б звіра, я думаю, було б у лісі. Було б на що подивитися, коли людина заходить, можна зустріти дикого звіра. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.